І актуальне нагадування для водіїв. Відсьогодні, незалежно від часу доби, на усіх автомобілях, що рухаються поза містом, мають бути увімкнені денні ходові вогні або ближнє світло. І ця вимога правил дорожнього руху є обов'язковою до 1 травня, нагадують у поліції. Усе тому, що короткий світловий день і погодні умови – причина поганої видимості і, як наслідок, дорожньо-транспортних пригод.